Насторожі правопорядку та власного здоров'я. Викладач Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Кирило Недря написав та видав книжку. Вона про стресостійкість поліціянтів. У посібнику поради, як не напружуватися і залишатися в гармонії з собою. Автор наголошує, ці рекомендації стануть у пригоді не тільки правоохоронцям, а й будь-кому. Гортала книгу і знімальна група відкритого. Офіцер Збройних сил України, захисник Донецького аеропорту, командир підрозділу та викладач. Нині Кирило Недря – завідувач кафедри гуманітарних дисциплін в Університеті внутрішніх справ, а поза роботою пише книжки. Його дебют – посібник про стресостійкість у роботі копа. Успішність поліцейського і успішність його кар'єри, да, вона напряму залежить від цих вмінь та навичок. Да? Тому що всі ми маємо розуміти, що насправді поліція – це… це не робота про рожеве, про яскраве і про приємне. Ні. Наклад книги – понад 250 примірників. Порадами Кирила Недрі про стресостійкість користуються майбутні правоохоронці різних українських вишів. 18-річний Денис Жернаков про стрес у роботі говорить в майбутньому часі. Однак про його приборкання замислюються вже сьогодні. Поліцейський повинен бути стресостійким, тому що в своїй професії він буде часто зустрічатися зі стресом, якісь небезпечні ситуації, і суспільство повинно відчувати, що він спокійний, тому що це все передається людям. А от патрульний Михайло Горобцов не з чуток знає, скільки стресу в роботі копа. За 10 років служби в правоохоронних органах, каже, стрес на кожному кроці. Конфліктні ситуації, переслідування та стрілянина. Тому напрацював власний рецепт стресостійкості. Дуже важливо в роботі патрульного поліцейського цей стрес дозувати. Дозувати з помощью коллег первонаперво. То есть никогда не нужно стесняться там просить помощи. Важно понимать ресурсы собственного организма, собственного, скажем так, интеллекта. Это не тайна. Психологи наголошують, стати заручником стресу може будь-хто, незалежно від професії. Негаразди на роботі, у родині або стан здоров'я. Усе це позначається на людині. Головне, кажуть, не запускати стрес, а керувати ним. Це може бути і посттравматичний синдром, і там може бути емоціональне вигорання, і там може професіональне вигорання. Тобто дуже багато послідків різних може бути, якщо не вміти управляти стресом. Тому дуже важливо чітко розуміти, как я могу справиться з ним, знати, які способи профілактики для мене найефективні, і щоб я могла пользуватися цими методами. І тоді будь-який стрес, практично будь-який стрес можна побороти. Тому автор книги про стресостійкість Кирило Недря переконаний, його книга стане в пригоді будь-кому, а не тільки поліціянтам. Тут є практичні поради, які використовують. Як це більш типові до професійної сфери діяльності поліцейського, але багато є матеріалу, який може в принципі стати у нагоді людині будь-якої професії, і власника чи будь-якого віку. Серед порад подолання стресу, прогулянки на свіжому повітрі, зміна діяльності та активний відпочинок. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал відкритий.